14 лютого не забудьтеся про своїх родних, близьких і коханих. І коли не поспіваєте нешто зробити, ну хоча б зайдіть у краму, нешто набудьте. Але я думаю, що найбільш така цікава і ну приємна валентинка буде як та, яка зроблена своїми руками. Тим більш тканини і різних аксесуарів шмат у наших крамах зараз. Зараз я поспробую розповісти і показати таку невеличку валентинку, яку можна зробити своїми руками із такого доброї тканини, доброго матеріалу, який називається фетр. Для этого нам потребуется шаблон, долгая, великая, маленькая, некая, вот такое, у меня просто. Нам потребуется так само фетр. Фетр – это такая тканина, которая не потребует обметки и робится не шитьем, а катанием. Фетр можно взять простые серветки для вытирания со стола. Вони продаються у любой господарчій крамі, на ринку, але треба буде щільніше просто зашивати, бо фетр він більш таки щільний, а серветка вона така більш м'яка. Ми фіксуємо іголкою чи ніякою булавкою наш шаблон, ну, викройку. Ну, можна обвести ніяким оловком чи осадкою, а можна просто вирізати, нема нічого такого, що ніхто не зробить. Так. Тут не подрізаємо, коли нещо у нас трималося неаккуратно. Ми просто робимо ту форму, яка нам ну, ось, задовольняє. Ось у нас тримається така заготовка. Ось, так само ми можемо взяти інший колір нашої тканинки, нашого фетра чи сурветки і зробити, наприклад, ніяку квітку чи ніяка маленька сердушка, нещо ось таке. Ось. Наприклад, ми зробимо ось так. Ну, нечто фантазійне можна зробити. Ну, ніяк так уже пристосувати. Можемо зробити, наприклад, бантик. Бантик із любого ніякого шиття, чи нечто ось таке взяти. Це можуть бути ніякі кавалки. Ну, усе, що завгодно. І пристосувати. Ну, ось, наприклад, ось є вона така оздоба. Да? Ми просто пришиваємо все. Ми можемо, наприклад, взяти ось це шиття. Да? Ось такі складки на сердушки. Ми їх фіксуємо іголкою. І просто якби ну, зашиваємо. Так само це буде ніяка оздоба. Ну, все, що завгодно можна зробити. Ось, у мене є ось така оздоблена вже викрайка. І оздоблена ось таким в'язаним шиттям. І зроблена квітка так само з гетера шфетра. І вона ну, ось тут от пришита просто руками. Тут не потрібна ніяка ні машинка, нічого. Ми просто складуємо ці дві наших викройки, і тут у мене пришита просто атласна лента для того, щоб, ну, воно висіло. Ми беремо ніяку нітку, яка буде ну, пристосована до кольору нашого серця. І починаємо ось гэтага маленького вуголка, бо його треба більш шильно пришити, зашити, два рази його просто ось зашиваємо. Ось, і такими шильно, ну, не занадто шильно, але ну так, добре, каб усе гэта трымалася, а ўнутры у нас будзе сінціпон, а калі сінціпона няма, ці сінціпух, ці сінціпон, ці можна парэзаць нейкія тыя ж ніткі, з бавовна, наприклад. Ну, галоўна, каб яно было такім аб'ёмным. Ось мы нашыем. Нормально просто ось. Шво ось гэтае, ну, ўнутры. Бо воно у нас розвалюється і зашиваємо, щоб воно добре трималося. Так, покидаємо маленький кавалок незашитим для того, щоб зробити сердушку, щоб воно було об'ємним. Нам потрібен ось такий сінціпух, сінціпон, ну чи нечто, що можна
внутрь, каб стварыць аб'ём. Ось. І просто туды яго запіхваем. І трэба імкнуцца да таго, каб просто ва ўсе вось гэтыя маленькія полусардушкі. Просто каб ён там добра ляжаў. Гэта сінціпух. Каб шчыльна так да бакоў. Тады атрымаецца прыгожа і дастаткова добра. Так, потым глядзім, каб шво было так нармальна не разыходзілася. Паправляем гэта ўсё і глядзім, каб сердушка было равнамерна набіта. Вось. І шчыльна зашываем адкрытае месца. Тут ужо трэба яго добра трымаць, бо яно ўсё хоча разысціся, бо ўжо набіта. Так, трэба абрэзаць ніточкі, каб яны тут не тырчалі нідзе, што ў нас тут тырчыць, абрэзаем, каб усё было дастаткова акуратна. Калі выбылася нейкі сінціпон ці ніткі, калі ўнутры ніткі, гэта таксама ўсё. Калі ленточку прышываць, то трэба яе наискось абрэзаць, каб яна не разыходзілася. Ну і ўсё, наша сердушка гатова. Можна дарыць.